Ми продовжимо програму «Новий день» і зараз смачні подарунки від наших гостей для вас, шановні друзі. Спочатку представимо ось цих чарівних, веселих, гарних і талановитих дівчат. Олександра Годун, власниця приватної пекарні, і її головна помічниця Юлія Колєсніка. Доброго ранку! Ви прийшли до нас із смачними подарунками і із творчим завданням для наших глядачів. Що ми сьогодні будемо робити? Сегодня мы будем непосредственно расписывать, разрисовывать и декорировать имбирные пряники. Это предновогодняя тематика. Имбирные пряники всегда ассоциируются с Новым годом, Рождеством. Вот. Это очень, очень классное вообще занятие семейное. Поэтому вот у нас сегодня будет как идея, как провести, например, предновогодний семейный вечер. Вот. Еще самое главное, скажем сразу, чтобы телезрители успели все поучаствовать, у нас сегодня будет такой розыгрыш подарочного набора пряничного, вот, мы подготовили, поэтому звоните, может быть, это сегодня ваш набор. Так, отже, подзвоніть до нашої студії за номером 76-92-42, розкажіть про свої творчі вподобання, можливо, про свої заслуги в цьому році, так? Так. І Саша з Юлею побудуть у ролі дідуся Морози чи Святого Миколая, чи Снігуроня, добрих чарівниць, ельфів і всіх казкових героїв разом узятих і подарують вам ось такий подарунок. Отже, 76-92-42. А ми переходимо до справ, тому що справ у нас багато. У нас є ось два пряника нерозмальованих і ще два дещо розмальованих. Да. У нас з Юлією по два пряника. Вот. Один совершенно не расрисованный, а один мы сократили время, потому что этот процесс занимает этапы, то есть такие 3D-пряники, им нужно, чтобы один слой высох, затем переходим к другому, ну, чтобы глазурь не сливалась, ни цвета не смешивались, поэтому мы немножко подготовились с одними пряниками. Эту дверку мы сегодня будем декорировать, знаете, как вот веночки рождественские вешают на дверь. Вот с помощью глазури и таких сахарных елочек мы будем сегодня делать такой веночек. Вот разрисовывать человечков пряничных, потому что это такой самый-самый такой рождественский, как это сказать, символ, да. Вот и у Юли будет елочка, мы тоже будем вешать на нее игрушечки, гирляндочки с помощью цветной посыпочки. Ну что, девчата, начинаем работать и начинаем спілкування з нашими глядачами. Ви працюєте, а я спілкуюся, добре? Але ви також приєднуєтеся до нашої розмови, тому що буде декілька дзвінків, я так вже думаю, тому що, дивіться, за такий приз варто поборотися. І ми вирішимо, кому із наших глядачів подарувати ось цей набір пряничний, казковий і, можна сказати, вже новорічний. Можна його ще раз показати і прийняти дзвіночок. Алло? Здравствуйте. Доброго ранку. Меня зовут Ирина Васильевна. Дуже приємно. Я така рада, що я, как мягко выражать, втовпилась в вашу програму. Дело в том, что я родилась в России, 20 лет прожила в России, с 67-го года живу на Украине, а с 91-го я живу в Николаеве. И вот моему сыну уже 30 лет, но я ему День Святого Николая все время кладу эти пряники. Я их сама обожаю, и сын мой любит. Вот такие истории. Дякую вам за историю. Я их не пеку, я их сама не пеку, я их покупаю. Самі. А от сьогодні ви зможете навчитися їх розмальовувати. Допоможуть вам наші дівчата. Дивіться нашу програму до кінця. Можливо, саме ваша історія і заслуговує на ось цей подарунок. Виберемо наприкінці нашої бесіди. Правда, мені дівчата? Телефон класти. Залишайтеся на зв'язку і ви все дізнаєтеся. А ми зараз продовжимо приймати дзвіночки 76-92-42. І поки нам чекаємо на дзвіночок. Наші майстрині розказують, що вони ось тут виробляють. Ми зараз робимо такий, будемо говорити, клей, клейку основу. От, в даному випадку у мене для віночка я такий круг нанесла глазурі, щоб на нього можна було приклеїти. Йолочки. Вот. Білий на білому не дуже видно. А, це і хорошо, тому що йолочки зелененькі у нас.
Вот, поэтому это такая основа. Вот, сейчас мы берем наши елочки. Специальным пинцетиком. Пинцетиком, да, ну, так удобнее гораздо. Вот, и начинаем их... Выкладать. Да, выкладываем в хаотичном порядке. Така купітка робота, поки у нас Олександра викладає віночок, Юля також не сидить, склавши руки. Юля ніколи не сидить, склавши руки, я вам хочу сказати. Да, вот я сейчас украшаю нашу елочку такими вот красными игрушечками. Зараз ми її покажемо, потримай елочка, подивимось спеціально глазур. Вот, з помощью глазури, да, сахарной. Получается уже вот очень живенько. И вот у нас есть тоже такая посыпка в виде елочных игрушек. И сейчас мы добавим ее тоже, чтобы было обережно. Красота. Так, и у нас есть на зв'язку глядачі. Зараз дізнаємося ще одну різдвяну чи святкову історію. Алло? Алло? Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте знайомитися. Я ваша постоянная зрительница Алла. Дуже ну, правда, приятно. С вами в прямом эфире мы еще не особо часто общались, в основном с девочками. Вот. Хотелось бы вот спасибо сказать вашим гостям за то, что они вот такую красоту делают. А еще, ну, вы спросили как бы историю, не знаю, может, не совсем незаурядная. Когда-то в детстве у меня бабушка вот часто пекла вот такие вот пряники и все. Но я как бы сам процесс этой выпечки не видела. И как-то с утра встаю, а она, ну, как бы украшала елку ими там туда-сюда. Вот. И я, значит, встаю и смотрю, вроде бы как вот живая какая-то елка стоит. А у нас еще елки на тот момент не было. Я не знала, как подошла, посмотрела, смотрю, какая-то она странная. Какая-то, ну, вот как это же пряник. А когда уже я начала подходить ближе, начала ощущать запах. В общем, я поняла потом, что это пряник. Он был довольно-таки большой, то есть не маленькая елочка, а была довольно-таки приличных размеров. Ну, в общем, я ее съела. Це ваша бабуся спекла цей пряник такий великий? Да, ну это, да, это как бы было специально для, ну, как бы для Нового года. Но я же не знала за это. Я просто его взяла и съела совсем весь, абсолютно. И когда она пришла и увидела это, в общем, это, ну, скажем так, она меня не ругала, а это, как бы так это объяснить. В общем, она меня научила впоследствии делать эти пряники для того, чтобы я больше не ела елки. Скажем Що вот так. Всім бажаючим вистачає. Ви умієте робити такі пряники? Так. І так теж їх гарно розмальовуєте? Ну, уже научилась за сколько времени. Молодчинка, дякую, Алло, за цікаву розповідь. Да? Залишайтеся на зв'язку і дивіться нашу програму надалі. Можливо, ваша розповідь також заслужить подаруночок. А ми чекаємо ще дзвіночків 76-92-42. Дівчата, у вас робота кипить. Що тут відбувається? Ну вот, я уже почти, практически закончила украшать нашу елку. Осталось вот последние штрихи, еще одну бусинку прилепим, и уже будет полноценная такая праздничная елочка у нас украшенная. Ось ці бусинки, це готові, так? Так. Таких спеціальні бусинки. А ось ці кольорові? Сахарне драже. Разных форм, разных и сердечки бывают, и вот такие елочки, как у нас. И... Можно будь-які прикраси? Да. Ну, как вот игрушки на елке бывают разные. То есть, чем разнообразнее, тем более интересно получается работа. Саша, у тебе також віночок готовий. Да. Але це не завершена картина. Чому? Вже завершена? Вже завершена. Так. Я вважаю, що вже... Ні, звісно... Ні, просто я питаю, це не завершено чи вже завершено? Так, да, у нас була задача зробити, повісити на двір віночок, украсити нашу двір і сказати о тому, що скоро Рождество. Вот. Віночок готов. Он, вот, то есть, вот эти елочки, те, кто дома зададутся вопросом, где их взять, продаются в кондитерских магазинах или интернет-магазинах. То есть это очень доступно и очень недорого совершенно. На наши двери можем почепить еще и смачные гирлянды, прикрасить елками. Да, поэтому и вот здесь наш веночек, он и с листиками, и с ягодками, как и должен быть.
Добре. Вот. Але в нас ще є пряники, так? Вони також хочуть ще бути святковими? Чи це вже готовий варіант? Це готовий варіант. Це ми просто принесли показати это, як это приклад. Один із, да, можна залити, звісно, чоловічка нашого пряничного і повністю глазурю, нарисувати йому і глазки, і зрачки, і одежку, і шарфик можна йому одягти з шляпкою. Тобто все, що угодно. Це все залежить від фантазії совершенно, від цілі, яку мастер как бы преследует. Вот у нас сегодня такой вариант, у нас вот видно сам пряник, он очень аппетитный, он очень ароматный, мы его очень любим, вот сколько работаем, до сих пор нам не надоели, они очень вкусные к чаю и к кофе, поэтому детки очень любят. А у нас есть еще одна история, давайте послушаем, вы уже можете спокойно слушать и не поспешать. Так, угу. Так, алло. Алло. Доброго ранку. Алло. Доброго ранку. Доброе утро. Давайте знакомьтесь. Ну, меня зовут Лидия Николаевна. Лидия Николаевна, у вас есть також святковая история? Ну, как таковой праздничной истории нету. А вот вы говорили о достижениях своих, там, за, ну, уже почти заканчивается этот год. Да. Вот. Но я считаю, что я вот являюсь председателем совета ветеранов в школе, и мы много делаем для того, чтобы не забываем наших учителей-ветеранов, много делаем для них, вот на День учителя вот приглашаем всегда, подарочки там какие можем делаем, и сейчас вот тоже нам фирма «Владам» помогла, очень хорошие пайки сделали овощные нашим учителям, мы им, этой фирме очень благодарны. Ну и, конечно, хорошо, что выборы прошли, вот, и мы надеемся, что в следующем году с новым мэром у нас будет все хорошо. Ну, вот такой позитив хочется, чтобы сохранялся. Кто вам помогает в вашей работе? Ну, дирекция школы, учителя классные, руководители. Детки помогают? И, конечно же, дети обязательно. Они концерт готовят всегда своими силами. Поэтому только вот с помощью коллектива всех вот, ну, такие хорошие мы дела делаем. Дуже хороша справа, правда, дівчата? Ми заслухалися. Дякую вам і дякую за те, що ви подзвонили. Дякую, що поділилися із нами своїм досягненням. Дякую. Дівчата, ви часто чуєте ось такі історії в своїй роботі? Ну, нам доводиться з різними людьми, звісно, зустрічатися, тому що заказчики різні, з різних сфер вообще діяльності. І приходять і діляться з вами? Да, рассказывают, они нас заказывают куда-то и рассказывают, что, зачем, то ли садик, то ли школа, то ли какая-то компания, вот, что-то о себе немножко рассказывают. Ну что, покажем еще раз нашим глядачам, что у нас вышло, так, и можно уже обирать переможця нашего конкурса, який мы оголосили на такую, на святкову историю, на краще, может, досягнення, и вручить приз нашим глядачам. Так, і покажемо ще раз ось такі гарні призи, що ми маємо, ось така коробочка і ось витвори. І, до речі, поки ми з дівчатами порадимось, а у вас є нагода, шановні друзі, більше дізнатися про історію імбірних пряників. Подивіться наш наступний сюжет. Брати Грім у своїй казці «Гензель і Гретель» про братика і сестру, що потрапили в лапи відьми-людожерки, з апетитом описують їстівний будиночок чаклунки, дах якого зроблений з імбірних пряників. І хоча традиція будувати їстівні будиночки існувала ще у стародавніх римлян, але саме після цієї казки на пряникові хатинки почався справжній бум. Вони готувалися вдома і в пекарнях, після чого проводилися конкурси на найкращий будинок, а різдвяні ярмарки стали схожі на будівельні ринки казкових гномів. Ще один видатний казкар, Ганс Христиан Андерсен, теж доклав руку до імбірних пряників. У книзі «У Швеції» про подорож по цій країні письменник розповідає такий випадок. Якось він зупинився перекусити в невеликому трактирі, і в очікуванні замовлення вирізав для онучки шинкаря паперову мечеть.
з мінаретами і віконцями. Після цього до нього звернулася господиня. «Пан так добре вирізає, а не міг би він вирізати новий фасон для моїх імбірних пряників». Тоді Андерсен вирізав лускунчика в чоботях зі шпорами і кілька витончених танцівниць. І ще одна цікава історія про знамениті ласощі. У Нюрнбергу, в якому печуть одні з найсмачніших імбірних пряників, давним-давно в одного герцога тяжко захворіла донька. Місцевий пекар, який колись пережив смерть своєї улюбленої дочки Елізи, спік для юної хворої леді смачні пряники. Поклав їх до бляшаної коробки і наклеїв напис «Пряники Елізи» на честь своєї донечки. І сталося диво, з тих пір, як дочка герцога покуштувала ласощі, вона одужала. Отже, пряники навіть можуть творити дива, судячи з цього сюжету. Дівчата, у нас зараз є можливість подарувати такий смачний шматочок дива нашим глядачам активним. Кого ви вибрали переможцем ось нашого такого міні-конкурсу? Кому ви віддаєте ось цей пряничний набір? Ну, ми посоветувались, і нам захотілось, щоб побіділа от останній учасник, який дзвонив. Люди, які допомагають ветеранам. Да, ми хочемо проявити почтення, уваження і поздравити з цим виграшем іменно цього чоловіка. Якщо я не помилилася, цю нашу глядачку звати Лідія Миколаївна, і зараз я сподіваюся, що вона буде передзвонити до нашої студії і дізнається, як отримати цей святковий, подарунковий, смачний набір. Дуже дякую вам. Спасибо. Бажаю вам смачних пряників і веселих свят. Спасибо, именно того же желания.